Доброго ранку. Доброго товариство. Ранку. Привіт, хлопці. Христос воскрес. Боже, як добре, що встали в той прекрасний ранок сонячний. Сил купа, правда? Бадьорості. Каву треба випити. Так, ви теж там випиваєте каву? І бадьорюйтеся і ви, наші любі глядачі, адже ранок на трьох починає своє мовлення на телеканалі «Перший Західний» у кожній вашій домівці. Друзі, ну як то кажуть, свята – це добре, вихідні – прекрасно, вас їх було аж три, але сьогодні вівторок і вже пора, знаєте, включатися в роботу. Вже все, свята закінчились. Той механізм робочий. Знаєте ж таку річ почув, що найкраще планувати взагалі день зранку. Вигадувати так. Найкраще вечором, а от зранку встану, свіжу голову, розпланувати день, там свої справи порозписувати. Якщо там пити але каву, не завжди розписувати. Є час зранку завжди це робити, час. Тому я то краще зранку проснутися зараз, сонце встає, можна сонцем. Я не знаю, як ви, я тепер, коли вже так тепліше стає, я зранку так виходжу на балкон. Ну, по-перше, спочатку я як градусник, знаєш, вимірюю температуру, ні, співають пташки, я насолоджуюся цим чудовим співом, а я, знаєш, ну, температуру вимірюю, тобто я розумію, як мені, що одягатися, знаєш. Та, але це так класно, знаєш, подихати свіжим повітрям, так. Ти як виходиш? Ну, дихнути на повні груди, пташки співають, сонечко ну, ще на світі. А виходиш, як ти міряти температуру? Вже ж чомусь одягнута чи ні? Ні, от як встала, ну, в піжамі. В піжамі? Так. Цікаво просто? Все, висловлюся. Бо ти виходиш в піжамі, ти знаєш, думаєш, ну так, от я одягну то, але ж це ж з розрахунком, що ти в піжамі. А ми виходимо зранку, коли прокидаємося, зразу одягаємо одразу сорочки від фабрики. Стиль, а це так до того, що ми будемо дякувати зараз нашим партнерам. І дякуємо нашим партнерам. Наш генеральний партнер фабрик «Стиль», чоловічі сорочки від виробника, це поєднання стилю, якості і комфорту. Так що, чоловіки, закупляйте сорочками «Фабрик Стиль» і будьте красиві. Ну, а я традиційно дякую магазину одягу «Фасоньє», що є у місті Львові на вулиці Богдана Левкого, 3. Приходьте, друзі! От вони вже в студії, ви їх трохи, можливо, навіть вже почули. Двоє молодих художників, які працюють в напрямку абстрактної дерев'яної пластики. Вперше таки чую, от вони сидять. Назарій Симотюк і Андрій Савчук. Добрий ранок. Доброго ранку. Хлопці. Хлопці, ну насправді, ми багато що знаємо, але тут таке щось от дуже для нас. Абстрактна дерев'яна пластика. Розповідайте, що це? Для нас щось абстрактне. Це не штахети, так? Що це? Ну так, ну це та сама пластика. Якби в дереві, ну, що всюди, якби в світі демонструється тільки в дереві. Ну, ага. Ми навчаємось на кафедрі дерева і вже в 6 років працюємо в пластиці в дереві. Так що... Ви студенти чи ви вже закінчили? Ні, ми наразі студенти, ну, Назар якби закінчив, ага. Я ще навчаюсь, в червні цього року буде вже фініш. А, ви просто на різних курсах, так? Ні. Він спеціаліст, я магістр. Ага, ясно, вже потім розділилися. Добре, ну а як от ви так, не знаю... Що вас об'єднує? Вирішили, знаєте, хто музиканти вчаться, наприклад, на паралельних курсах чи в одній групі, і так зустрілись на праві, там, давай там зробимо гурт. А ви так, давай разом будемо робити. Чи може ви спочатку вас там разом? Як вас це відбулося, розкажіть? Так, як ми вже 6 років навчаємося разом, та й... Вирішили зробити виставку, що якби є що показати, є творчі доробки. Є якісь спільні думки, ну так якось дуже здружилися. Є спільні думки, спільні інтереси, якісь спільні погляди на то мистецтво. І... Так. А чому саме от абстрактна дерев'яна пластика? Давайте ми попросимо режисерів це диво вивести на екран, ми хочемо подивитися. Нагляднеше, зрозуміло. Ви десь надихнулись, перейняли це, десь побачили, можливо, десь там на виставках в Європі, та, десь безумовно, в столиці. Безумовно, такі речі, які відбуваються в світі, на даний момент нас надихають і... Це переважно для домашнього інтер'єру, я так розумію, так? Так, це в основному виставкові речі для інтер'єру, тобто вони можуть абсолютно такі речі тільки в більшому масштабі можуть демонструвати здесь і на вулиці, їх можна перевести в інший матеріал, в метал, в бронзу, і вони теж будуть добре працювати. Дерево – дуже сприятливий матеріал якби, і для експерименту, і... Дуже добре він якби веде себе пластично.
Так що... Просто модель можна зробити з дерева, так, а потім... безумовно, можна зробити модель з дерева, після чого і перевести в інші матеріали. Ні, просто в практичному плані, щоб зразу заробляти гроші, я знаю, що переважно там всі зразу про гроші. Ну а як? Гроші, бабки, бабки. Там тумбочки якісь, я не знаю, полиці, столи, я не знаю, лавки, можливо. А ви вдарилися от в таке от мистецтво. Та, я так розумію, Юра хоче спитати, чи можна на ось такому мистецтві заробити гроші? Ну, тобто, та, чи це виключно мистецтво? На мистецтві можна заробляти гроші і нормальні гроші. Хто поціновувачі цього мистецтва? І ну, як ви бачите, от, маєте якийсь образ такий загальний? От, як виглядають приблизно ці люди, або яка їх спільна риса? Ніколи не проводили собі такий аналіз? Хто і саме любить ваше мистецтво, хто готовий за нього? Ну, цінити, дивитись на нього кожен день там в себе вдома, чи як приблизно середньостатистичний? Ну, взагалі, не знаю, ми робимо такі речі, які, в принципі, подобаються, ну, мали би подобатися всім людям, ну, там немає якоїсь глибокої філософії чи якихось тобто хитро-мудрих там заворотів, ну. Тобто експонат, от, наприклад, оцей, який зараз ми бачимо, як він називається? Чи у вас немає назви? Яка там концепція, ви не вкладаєте, правильно? Ну, серйозної концепції нема, тобто, як такої. В якихось таких пластичних, абстрактних приходите речах. Приходите в студію, це... зроблю я сьогодні от щось таке. О. Це все в основному відбувається інтуїтивно. І в кожного глядача є свої асоціації на рахунок цих робіт. Ну, ви можете бачити цю роботу і кожен сприймає це по-своєму. Тобто ну, починається творчий назви. Процес, ви ще не знаєте, що да, робити. Творчий процес – це якби така це річ. Це зайчик, це анімалістика. У нас було завдання таке на другому курсі в академії. А хто з вас робив цього зайчика? То я робив. Я так зразу чомусь подумала, бо ви почали говорити. У нас був дуже хороший викладач Ігор Стефюк, такий знаний дуже художник, який працював в пластиці. Ну, шкода, що він помер. Ну, так, дуже так. А скажіть, ну, типу, у вас якісь назви є робіт, а якихось немає. От ви називаєте їх? Та, в основному чи, чи в основному це 50 на 50. Є без назви роботи, є з назвою і. Ну, без назви роботи, ну, штука, чи як ну, ви називаєте. Ця штука. Експонат. А, експонат. Просто без назви. Просто без назви. Можемо вказувати, наприклад, з такої серії. Там серії враження, чи серії там є зародження виду. І просто кожен якось для себе ну, там, розглядає в тій роботі щось таке своє. Ну, ми не хочемо якось наштовхувати людину ну, в певний якийсь напрямок, а дозволяємо людині, щоб вона сама для себе якось щоб думала, так, обдумала так. І... Так. Добре, в мене таке запитання. Якщо згадати самі початки, та? Тобто як ви прийшли до своєї професії, ви, ну, тому що там, знову ж таки, якщо наводити приклад, музиканти там, з дитинства займаються музикою, та? Як от до вас це прийшло? Ви ну, з дитинства щось з дерева я в дитинстві вирізав ножі. Чи коли воно до вас прийшло? Я в дитинстві ходив у художню школу. Ну, не я в дитинстві, ще в шкільні роки. Це почалося з художньої школи, потім в училище і... Тепер академія. Ну, це з самого дитинства, з самого малку. Ну, це передається від батьків, від середовища. Ну, і це набувається це все. А батьки теж митці у вас, так? Ну, не до кінця, але в якійсь мірі десь там дідусь, бабуся, щось. Розуміло. Чи якісь родичі. А у вас як? У мене так більше якийсь зв'язок з деревом, бо у мене дідусь займався деревом, був столяром. О, я ж думаю, десь воно має тато бути. Тато теж столяр і робить і деякі такі ексклюзивні речі. І якось мені то дерево близько, бо я з малку все так біля тата. І мені якось то дерево так дуже близько до душі. Ну я просто думаю, професія цікава і якось воно мусило, знаєш, десь воно зародити, звідкись прийти. От я дивлюсь на вироби з дерева і просто згадую з дитинства, як я ножі з липи вирізав ножем, робив ножі дерев'яні. І я от дивлюсь на ваші вироби, і я розумію, що ваш шлях – це співпрацювання з якимись студіями дизайну, інтер'єру і, власне, щоб адаптовувати під чийсь інтер'єр якийсь виріб. Або якийсь, у вас є вже такий досвід? Чи я вам, може, підказав зараз? Вже якийсь там відсоток мінія. Я знову ж таки про
Та... Чи ви ще не співпрацювали? Ні, з інтер'єрами, ну, якби... Бо ці вироби дуже пасували, наприклад, якісь вироби, конкретні... Ці вироби, вони в основному і йдуть, якби, для інтер'єру. Але так, щоб ми співпрацювали з якимись там... Я маю на увазі, коли студія дизайну плановує інтер'єр людям, коли там нова квартира, і, власне, от якийсь би виріб з них, він би дуже підкреслював щось, так, пасував би. Це так, це воно що... і є. В основному і є ці речі створені для інтер'єрів, тому що це дерево, воно для внутрішніх якихось будів, ну... Зрозуміло. Дуже круто, що ви прийшли, дуже круто, що ви показали свою майстерність. Ми показали кілька робіт на наших екранах, на ваших екранах. Шкода, що ви не принесли, але я розумію, що хотіла ваші роботи на виставці зараз знаходяться. І їх можна побачити наживо. Розкажіть нашим глядачам, коли виставка почалась 4-го Виставка числа відкрилася 4 квітня у галереї Львівської академії мистецтв по вулиці Кубійовича 37Б. І триватиме? І буде триватиме до 23 квітня. Так, так, що, як називається виставка? Виставка називається запросіть наших «Деформа», глядачів. Так що запрошуємо всіх відвідати виставку. Ви ще будете мати 13 днів, якби сьогодні. Така гарна сьогодні назва – «Деформа». «Деформа», «Деформа». Така подвійна назва, да, від слова «деформація». Так, так, так. І це все від питання, таких... знак питання. А де? Форму. Ну, там без знаку питання, але воно десь так звучить. Така подвійна. Ну, я вам скажу так, наші любі глядачі, оскільки я точно знаю, що такі виставки відбуваються вкрай рідко, то це вже 50% я вас мала переконати, що варто відвідати. Ну, а далі це хлопці творчі, талановиті, я впевнена, що там буде на що подивитися, а можливо щось собі придбати. Хлопці, розвитково, бажаю. Бережіть себе, дуже дякуємо вам. Приходьте до нас, тіште нас і радуйте своїми новими здобутками, досягненнями та інфоприводами. Дякую вам за розмову. Дякую. Дякую вам. Львівська компанія «Фабрик Стиль» – поєднання якості, стилю та комфорту. «Фабрик Стиль» пропонує широкий асортимент сучасних та класичних чоловічих сорочок, оптові ціни від українського виробника, відмінну якість своєї продукції та індивідуальний підхід до кожного клієнта.